рахую, що це має бути змішана система, оскільки і це має вона бути в пропорції. Я би вважала 50 на 50. Чому? Тому що краще представників влади на районах, да, в регіонах не можуть знати ситуацію, якщо це була б повністю влада по списках, да, депутати по списку. Тому 100% так. Але розуміємо, що в наш час і при наших законах дійсно має бути партії, мають бути групові вирішення питання. На мою думку, виключно за списками, але списки попередньо оприлюднені з прізвищами, щоб люди знали, хто туди йде і хто проходить. Я думаю, що все ж таки, мабуть, то змішано. Виходячи з того, що я сказала попереду, що все ж таки, коли є кілька думок і коли є дискусія, і в ході цієї дискусії може визріти правильна думка. Я навіть не можу вам сказати. Я за те, щоб закони діяли, щоб вони приймалися, і щоб діяли, і щоб пересічні громадяни, такі як я, могли користуватися цими законами. А як воно буде там у них відбуватися, мені до цього взагалі немає діла, чесно. Я думаю, що більшість того дати змішана система повинна бути. Дати можливість і тим, але вибирати потрібно, все залежить від людей. Відкритими, тільки відкриті списки. Не може бути, тому що дуже багато зараз і в цій Верховній Раді дуже випадкових багато людей. Я не знаю, якщо чесно. Не знаю. Кого ви далі обрали? За закритими списками чи, коли знаєте, кого ви обираєте безпосередньо партію? Ну, мені здається, що кого, ну, знаєш, кого бачиш, знаєш, але ж, чесно кажучи, ну такі питання політики я взагалі не... Система, ви маєте на увазі, чого? Виборча система? Ну, я думаю, що повинна бути партійна. Тобто конкуренція повинна бути партійна. І відповідно, у кого буде краща програма, де буде краще забезпечення кадрів, ну і якість буде інша тоді. Я думаю, що за списками партій, то що через мажоритарників проходять багато лівих людей, яких потім якось важко згуртувати. Ну, те, що ми зараз спостерігаємо в парламенті, ну, раніше спостерігали, коли там за гроші там купляли голоса, тобто, ну, мажоритарник, не знаю. Мені здається, що то багато такої грязної корупції там. Ви знаєте, на рахунок цього дуже так не ознайомлена, але думаю, не така, як, мабуть, відкриті списки, партійні списки мають бути. Чому? Для того, щоб люди мали контроль, люди мали, повинні бачити, хто входить у списки, для того, щоб знати, за кого голосувати, за яку партію голосувати, тому що це важливо. Пропорційно. Ну, хочеться, щоб це було більш об'єктивно в виборі людей, і люди передивлялися, хто є в списках партій, яка частка тих чи інших. Щоб не голосували по кольору, а голосували все-таки за певні програми, за певні ідеї. Ну, ось і так я вважаю. Ну, не знаю навіть, як краще. А в нас зараз мажоритарна чи яка? Пропорційно змішана. Пропорційно змішана. Не знаю. Не скажу. Я думаю, пропорційно змішана. Можливо, щось би рішали з тієї сторони трошки. Хоча в нашій країні важко сказати, чесно скажу. Ні, я думаю, що партійна система, але за виборчими списками, тому що мажоритарка, це, ну, на мою думку, це погано, це взятки, корупція і так далі. На мою думку, має бути змішана система, тому що люди можуть обирати не тільки партії, але й кандидатів, яких вони підтримують.
Виборче законодавство, на мою думку, має бути змішане. Поясню чому. Тому що таке, яке воно у нас було під час останніх виборів, тому що люди перше віддають свій голос певним політичним партіям, які, на жаль, в Україні є лідерського типу. Тобто партії, фактично, які мають свої власні програми або свою власну ідеологію, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Всі інші партії в нас, по суті, є соціал-демократичними і мають однакові базові платформи, різняться лише прізвища тих людей, які є членами цих партій, і різняться лише прізвища тих людей. Тому, на моя відповідь, однозначно, що це має бути змішана система, і змішана мажоритарка, в свою чергу, дозволяє людям хоча б на певний час, на певний місяць, на певних тих два місяці, поки виходять вибори, відчути себе справжньою владою. Тому що за партію так, вони можуть проголосувати, але коли депутати безпосередньо приходять до них додому, приходять в їхні двори, коли зустрічаються з ними на різних мітингах і зустрічаються з ними на різних цих зустрічах, то вони можуть безпосередньо прямо в очі подивитися тому кандидату чи тому вже народному депутату, який балотується, і запитати, що вони зробили чи що вони зроблять. Найкраще це безпосередньо змішана виборча система, за якою частина кандидатів обирається за мажоритарною виборчою системою, а інша частина за пропорційною виборчою системою. І такий тип діє наразі в Україні. Дивіться, я хочу все-таки висловити думку наших аграріїв, тому що ми сьогодні з ними вже спілкувалися. Вони проти виступають ринку землі. Тому що в такій ситуації, як от вони розповідають, малі агрофермування можуть не вижити, розумієте? А просто великі агрохолдинги можуть просто задавити малий і середній бізнес. Якщо буде вже все-таки ринок землі, він має бути якийсь такий, щоб влаштовував і того селянина, щоб люди могли з села купити собі, дозволити земельну ділянку за ціни, і щоб агрофермуванням і так далі подовжували свою діяльність на території. Тому що все-таки зараз вони і є основними платниками у нас, наприклад, в громаді, які левову частину складають бюджет. Дивіться, земля зараз використовується активно і українцями, і використовується і малими фермерами, і середніми агрофермуваннями. Хочу закцентувати увагу на тому, що земля на даний момент це є основний, скажімо, податок для нашої громади. І у зв'язку з тим, що минулого року була затверджена нова грошова оцінка по межам населених пунктів, іде по нашому, скажімо, Мунівському районі і нашій області, земля здешевилася в 2-3 рази, оце є основне питання. Проблема. Тому що, якщо ви бачите, ціни ростуть, газ піднімається, світло піднімається, паливо піднімається, приз піднімається. А чому має земля знецінюватися, коли це є основне надбання нашої України? Ну, я можу сказати так, якщо брати сьогоднішню ситуацію, то земля вже давно продана. Да? Тобто в більшості випадків використане право на безкоштовне отримання по 2 гектарів. І також і агрохолдинги, і багато дуже компаній, в тому числі тих компаній, де я працюю, давним-давно земля заброньована. Тільки вона заброньована на фізичних особах, які там чи працюють, чи мають дотичність до тих чи інших підприємств. Тому я за те, щоб був ринок землі. Ринок землі, звичайно, що потрібен. Тому що, наскільки я володію інформацією, наскільки я знаю, земля вже давно не оцінювалася. І оті селяни, які мають, в тому числі і мої батьки, тобто могли би більші кошти отримувати за оренду цих паїв, за здачу в оренду. Ви знаєте, що тут непроста має бути відповідь. Якщо говорити про ринкові відносини, то все ж таки має бути ринок землі. Але чи ми до цього готові? Оце є питання. Я думаю, що на сьогоднішній день, з огляду на те, як проходить навіть та сама реформа децентралізації і як до неї ставляться, не все так просто. Не всі люди розуміють цю реформу, не всі люди бачать, як попереду воно має бути. Можливо, треба дати, щоб більше інформації для простого населення, тому що тут є багато небезпек, і серед населення теж ходять різні думки, і людям це треба донести і пояснити. Земля є наша, державна, і яку землю можна продавати? Продайте свою хату і останьтесь без хати. Так само і так в Україні. Ще продадуть землю, і вже що станеться? Грязний воздух? Я вважаю, що потрібен.
цивілізований, тому що людина, яка має землю, вона повинна мати можливість розпоряджатися своїм майном, так само і квартирою, машиною і так далі, так само і землею. Але це повинно бути, звісно, продумано так, щоб як вийшло з нашими фабриками і заводами, коли все прихватизували за копійки, і народ залишився без своїх ваучерів. Не знаю, я вважаю, що не потрібно. А чому на вашу думку не потрібно? Ну, все-таки земля нужна нам. Давати землю за кордоном, ну, власне, людям за кордоном – ні. Це повинні купляти тільки українські там, фермери, якісь інші підприємства, щоб розвивати свою країну. Землю взагалі потрібно продавати, але ну, ви маєте розуміти, що яка ціль продажу землі. Якщо це, наприклад, там побудову, чи, ну, бо є, що землю скупляють, потім ростуть ціни і перепродають, розумієте? Взагалі це є непоганий ринок продажу землі. З ринком землі потрібно бути обережним. От деякі прибалтійські країни, Латвія, Литва, вже йдуть назад, застерігають нас, Білорусія в тому числі. От, розпродати можна швидко все. Хто купить тільки? Чиї інвестори? Місцеві чи іноземні? Чи потрібно продавати землю? В смислі державі чи людям, чи як? Кому продавати землю? Чи взагалі, ну як? Чи потрібно державі продавати людям землю? Мабуть, що потрібно. Ну, може, кому і можна і дати, кому продати, це таке, як воно... Ну, земля завжди була товаром. Безумовно, інша справа в тому, як цей закон виписати. І дійсно, щоб є така небезпека, щоб можуть скупити ту землю олігархи, або, наприклад, може якимось чином її купувати якісь іноземні компанії. Якщо цього уникнути, то чому б і ні? Колись це вже було, наприклад, в 30-ті роки, на початку 20-го століття земля купувалась, продавалась, люди їхали в еміграцію, заробляли гроші, скупували землю. Чим це було погано? Ринок потрібен однозначно, але він має, повинен мати механізм, він повинен мати перелік всіх документів, які б регулювали б цей ринок, а він не повинен бути бандитським. Я думаю, що потрібно, тому що в всіх розвинених європейських країнах відкритий ринок землі. Але я думаю, що, розумієте, в нашій країні не може бути порядок, якщо от ми хочемо щось в чомусь одному брати приклад з Європи. Я думаю, що це має бути все разом. Тобто ми маємо якось рухатись, не знаю, не тільки там, щоб було щось одне, ми там хочемо. Тому що якщо ми зараз відкриємо ринок землі, але в нас буде корупція, в нас будуть... ще якісь там речі, які ми там проблеми не повирішували, то я думаю, що ну, є люди, які знають, як з цим розпоряджатись, і на благо українцям воно не піде. Ну, як вам сказати, я був декілька разів в Польщі, там землі купили самі поляки, от, якась дірольники, знаєте, і так само у нас треба для українців продавати. Але в нас земля вже розпродана все-таки. Оці паї то все дають зерном, що хочуть, те сіють. Ну, реформа все-таки потрібна. І ринок землі має бути. Наприклад, стара людина, куди вона піде з цієї землі? А так якусь копійку отримає від того заможнього селянина, будемо казати, фермера. І щоб допомога фермерам була, і тоді буде у нас 100% розвиватися землеробство. Потрібно продавати, але мають бути чітко виписані закони, скільки кому, тобто в які руки віддавати цю землю, для того, щоб люди, які проживають в сільській місцевості, не опинилися на вулиці. Прийдуть великі виробники, які завезуть машини, а наші люди, звичайно, це добре, це технічний прогрес, але наші люди залишаться ні з чим. Не можу сказати конкретну відповідь на це питання, тому що якби з однієї сторони всі кричать, що ні, а з іншої, якщо продавати, це нас реально наблизить до Європи. Так, цією практикою користуюся зараз в Європі, як ми бачимо, в них там більш-менш все нормально. Я вважаю, що Україна теж
повинна слідувати за ними. Взагалі я виступаю за ринок землі, але в даний момент для України він не потрібен, тому що у нас нестабільна політична ситуація, у нас війна з Росією, у нас така Україна опинилась на роздоріжжі між Європою і Росією. Тому в даний момент питання розгляду, питання продажу землі, на мою думку, є не на часі. Хоча саме по собі питання потрібно буде розглядати лише після того. І я думаю, все-таки впроваджувати ринок землі, але знову ж таки з умовою, що це буде не для іноземців, а для українців. І контролювати жорстко це все, щоб не могли купити через підставних людей чи через підставні компанії іноземці. Це питання треба розглядати, хоча, знову ж таки, повторюю, що воно не на часі зараз.